Всім привіт! Щойно головне управління розвідки підтвердило ліквідацію державного зрадника Іллі Киви на території Росії. Я вітаю наші спецслужби з блискучою операцією. Я вітаю всіх нас. Це прекрасний подарунок до свят. І я вважаю, що долю Іллі Киви має повторити кожен державний зрадник, кожен зрадник українського народу. І також я хочу, щоб ми з вами не забували, що таких зрадників ще дуже багато. Частина з них переховується на території Росії, а частина, на превеликий жаль, ходить до Верховної Ради. Льовочкін, Бойко, Качний та інші почуваються, вочевидь, безкарними. Не хочуть сідати, бачите? Не хочуть сідати, тому, вочевидь, доведеться їм лягти.